Небесна варта України поповнилася двома бійцями з Черкащини. Напередодні поблизу Авдіївки загинув 21-річний Юрій Бурдейний, хлопець родом із Чорнобаївщини. Юрій був старшим розвідником-оператором взводу спостереження та технічних засобів розвідувальної роти. Прийдешнього дня від кулі снайпера обірвалося життя однолітка Юрія Олександра Лінчевського, юнак родом із Шполянщини. Солдат загинув під час виконання бойових завдань унаслідок обстрілу позиції з боку противника. Усе поблизу Волновахи. Тіла загиблих незабаром мають доправити на Малобатьківщину, зустрічатимуть їх односельці живим коридором.